Житло за пільговою ставкою. Ще 143 родини отримали кредити у рамках урядової програми «Єоселя», і це лише за минулий тиждень. Про таке повідомили в уряді. Більшість отримувачів – військовослужбовці. Позики на житло на пільгових умовах одержали також медики, педагоги, ветерани та вимушені переселенці. І детальніше про державну програму «Єоселя» буду говорити далі з Андрієм Тилюпою, заступником міністра економіки. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Добрий день. Скільки українців за два роки вже скористалися державною програмою «Єоселя»? І от які категорії населення найчастіше зверталися до неї? Саме пільгові? Так, якщо ви знаєте, тобто програма виникла два роки тому, саме з акцентом на пільгових категоріях, і рік тому додалися інші загальні категорії населення. Відповідно, за два роки програма дала змогу отримати житло більше ніж 13 тисячам українських родин на загальну суму більше 21 мільярда гривень. І, відповідно, в цьому році майже половина з цієї кількості отримали. Тобто, як ми бачимо, програма вона розвивається, вона користується популярністю серед населення. І ми, як уряд і Міністерство економіки, робимо все, щоб ця програма була дійсно масовою та ефективною для людей. Тобто ми хочемо ще додати, що ми розглядаємо цю програму не тільки як соціальну, яка допомагає нашому населенню, а також як частину нашої загальної політики, зроблено в Україні. Таким чином ми завдяки цій програмі стимулюємо будівництво нового житла в Україні, ми стимулюємо розвиток житлового сектору та взагалі виробництво будівельних матеріалів в Україні. Останні зміни до програми, якими вони є на зараз? І раніше, я пам'ятаю, що із законодавцями, народними депутатами обговорювали, вони казали, що планують саме для військовослужбовців внести оці відсоткові зміни. Я так розумію, що щоб вони весь період виплачували під ставкою 3%, так? Так. Тобто, якщо дивитися по категоріям, то зараз 56% від загальної кількості це видано якраз військовослужбовці та правоохоронці. Тобто, це у нас основна пільгова категорія, яка отримує кредити. Далі йдуть медичні працівники, працівники освіти та науковці. Тобто, у нас всі ці пільгові категорії, вони отримують кредит по мінімальній ставці 3%. І загальна категорія населення, які потребують покращення житлових умов, плюс ВПО та ветерани, отримують по 7% зараз. І оцей симбіоз є відновлення «Єоселя». Розкажіть, наскільки це може стати ефективним і які можливості у людей взяти участь з сертифікатом є відновлення у «Єоселі»? Так, це одна з останніх змін, які у нас були впроваджені в серпні урядом, і відповідно мета наша – зробити більш доступним іпотеку для тих людей, для тих українців, які втратили житло і отримали сертифікати «Євідновлення». Тобто наразі у нас таких людей дуже багато, і відповідно ми зробили так, щоб цей сертифікат можна було використовувати як перший внесок, і люди відразу могли вже отримати тут нове житло і далі користуватися їм, виплачувати і мати його власності. Відповідно, це все зроблена інтеграція через як і подача заявок через Дію. Тобто тут запрошуємо всіх брати участь і отримувати ваші кредити. Пане Андрію, півхвилини маємо. Фінансування буде? Скільки доводиться людям чекати, щоб їм надали фінансування? Людям доволі, в принципі, фінансування залежить сильно від бюджетних можливостей. Програма, вона напряму не фінансується з державного бюджету, а адмініструється через компанію «Укрфінжитло», яка отримує статутний капітал облігаціями від держави. І, відповідно, ми розраховуємо, і зараз ведемо активний діалог з Міністерством фінансів, щоб, як було заплановано, дофінансувати компанію на 20 мільярдів уставний капітал і, відповідно, дати змогу ще більшим тисячам українських родин отримати житло на цих оптимальних умовах, які є зараз. Дякую вам, пане Андрію, за участь в ефірі. Це був Андрій Тилюпа, заступник міністра економіки.